Доброго здоровлічка! Чи можся вас дещо зазвідати? Мож? Чи мож? А як бося то мало писати? І з цим конкретним словом мав чим го провірити. Кажеме можеме. Ніко не каже мошеме. Значить, у корінньові цього слова дзвонкий звук «ж», а не глухий «ш». Чого тоді в слові «мож» чуємо глухий «ш». То й все просто. Ніякої загади не є. У нашій бесіді фунгує таке ізглушування. Ізглушування приголосних на кінці слова. Наприклад, кажемо «дуб». Не кажемо ото дзвонким «б». «Дуб». Кажемо глухо «дуб». Так само і словом «сніг». Кажемо глухо «сніг». Хоч пишемо «сніг». Усі приголосні на кінці слів ізглушуються. Просто у школі нас за то вчили, ще у менших класах, та нас там привчили просто писати «дуб» із дзвонку «б», хоч там звучить глуха «п». І це кличе етимологічне письмо. Просто так ся стало, що в школі нам за сніг та й за дуб розказували, а за слово «мож» не розказували. Та зато пишемо його так і чуємо. Тот самий Петровці, наприклад, теж старався писати майфонетично. В нього много такого було. І споза того зглушування моє «дощ» звучить ги «ш» у кінці. «Дощ». Або я знав, що корінньове слово там «дж», бо я кажу «із дождем». «Із дождем». Падав сніг із дождем. Ну, та в нас є два підходи цьому. Можеш писати фонетично – «мож». А можеш писати етимологічно – «мож». Як ви гадаєте, як би було ліпше? Напишіть мені. А на цьому видав раз конець. Красно дякую, майтеся.